сесії постійна комісія міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та ЗМІ мала розглянути ряд питань, деякі суто регламентні, але були і вкрай резонансні. Це, зокрема, ті, що стосувалися закриття та приєднання навчальних закладів Сміли. На сесію хочуть винести проєкт рішення про ліквідацію міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Причина – школярі майже вже не обирають технічний профіль навчання. Треба взяти до уваги мережу міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Так, наприклад, 2017-2018 навчальний рік. Кількість учнів, які відвідували даний заклад, складала 116 осіб. Наразі, відповідно, кількість учнів складає 80 осіб. Проте, відповідно, якщо попередньо це були і школи і 1, і 2, і 4, і 6, і ще цілий ряд шкіл, то наразі цей заклад відвідує тільки школа номер 1. Тому у зв'язку з цим і виникла необхідність щодо ліквідації міжшкільного виробничого комбінату. Всі працівники ліквідованого закладу звільняються. Тим, кого відповідно до законодавства не можуть просто позбавити роботи, буде запропоноване рівнозначне місце роботи. Працювати залишаються лише сторожі, що будуть відповідати за цілісність звільнених будівель. Також планують реорганізувати ясла-садок номер 8 шляхом приєднання до дошкільного навчального закладу номер 12 «Ромашка» та школу номер 2, приєднавши до НВК школи-ліцею «Лідер». Спочатку члени комісії обговорили тему садочка. Чому ми ставили за мету провести реорганізацію? В першу чергу це демографічна ситуація в даному мікрорайоні, її погіршення. Взагалі потужність дошкільного навчального закладу номер 8 складає 40 осіб. У 2017-2018 навчальному році відвідували заклад 30 осіб. Станом на сьогодні заклад відвідує 22 особи. Станом на 1 вересня 2021 року кількість осіб буде 14. Тому, звісно, і зменшенням кількості виникає потреба щодо реорганізації даного навчального закладу. Працівників по штату 12, один сумісник. Тобто фактично що одну дитину обслуговувало одночасно 12 працівників. Ну і знову ж таки питання щодо працевлаштування. Є якісь там гарантії для працівників? Так, ми вже зустрілися з колективом, з кожним індивідуально, запропонували роботу. Тобто ситуація виглядає таким чином, що ось ті 14 дітей, вони переходять до садочка номер 12. І там утворюється група. Відповідно, вихователь та помічник вихователя переходять до цього садочка номер 12. Всі інші, відповідно, працівники, їм запропонована рівноцінна робота. Причини приєднання школи номер 2 до лідера також окреслила начальник управління освіти. Даний проєкт було підготовлено у зв'язку із зменшенням кількості дітей і, звісно, погіршенням демографічної ситуації. Ми проаналізували мережу даного навчального закладу і ось маємо наступну картину. Проєктна потужність закладу складає 640 учнів. У 2016-2017 навчальному році в закладі навчалося 254 учні. Далі спостерігаємо наступну картину. 248 учнів, 244, 237. Станом на сьогодні навчається 192 учні. Крім того, школа номер 2 не набрала майбутніх першокласників. Фактично, станом на 1 вересня кількість учнів приблизно буде складати 160. І першого класу немає. Тобто заклад залишається від 2 класу по 9 клас. Члени комісії запитували, чи є гарантії, що учні школи номер 2 перейдуть до лідера, адже заклад відвідує чимала кількість дітей з села Плоске. Відповідно, добирати школярам на навчання потрібно буде довше. Вчителі та класні керівники працюють таким чином, щоб всі класи в повному складі приєдналися саме до ліцею. Тобто класним керівникам буде забезпечено? Була проведена ще розмова з класними керівниками, з батьками, то 95% збираються все-таки відвідувати навчальний заклад ліцей, тому що там сучасна форма навчання, сучасні технології, і дітям, враховуючи сьогодення, потрібна освіта. Тому з перспективою вони все-таки хочуть перейти в ліцей.
Обговорили члени комісії можливість приєднання школи номер 2 до іншого малокомплектного закладу. Ми розглядали дане питання, відповідно, ми обговорили це питання з колективом. Це питання обговорювалося також і з батьками, класними керівниками. Справа в тому, що ці школи територіально розташовані досить далеко. В чому тут проблема? Це в першу чергу це міст. Якщо дитина йде від другої школи, шостої другу перевести. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, по-перше, Загребля це досить такий великий мікрорайон. Це перше. По-друге, матеріально-технічне забезпечення школи номер 6 набагато краще, ніж відповідно школи номер 2. Цей варіант, як об'єднання другої і шостої школи, стояв першим. Але батьки обрали майбутнє для своїх дітей, навчально-виховний комплекс «Лідер», тому що це заклад першого-третього ступенів, а дітям треба також освіта середня. З точки раціональності, ну, дійсно, ми бачимо ситуацію, тобто через рік, через два стане питання закриття шостої школи. Справа в тому, кількість дітей зростає. По закону про загальну середню освіту з 2024 року ми маємо зробити реформу всіх закладів освіти, і ми не маємо права забирати з мікрорайону, який віддалений від іншого навчального закладу, школу першого ступеня. Якщо стане питання навіть про якусь реорганізацію колись, може, шостої школи, принаймні заклад першого ступеня, він буде 100% на тій території. Реалії від приєднання ще одного навчального закладу до ліцею окреслила і директор лідера. Якщо ми говоримо про те, що друга школа приходить в ліцей в повному складі, то треба говорити про те, що якщо взяти другий клас, на сьогодні там ми маємо 14 дітей плюс одна дитина, інклюзивне навчання. Якщо ми говоримо про третій клас, там 18 дітей, гарантії, що це в повному складі діти прийдуть, ніякої немає. Тобто на місцевий бюджет все ж таки ляже навантаження фінансувати ці класи. Вся субвенція, яка була передбачена на другу школу, ніхто її не буде перерозподіляти. Вона була врахована на 193 дитини, не дивлячись на те, що зменшення йде із 1 вересня менше дітей, вона буде автоматично перерозподілена на школу «Лідер» для підтримання ось цих людей. І ще одна ситуація така, що ми зараз переговорили управління освіти із керівниками навчальних закладів, якщо в них є вакансії, виникають, щоб не займали ніякі жодні посади до тих пір, поки ми не працевлаштуємо працівників 8-го дошкільного навчального закладу, яслі, садочок і загальноосвітньої школи номер 2. Члени постійної комісії міської ради з питань освіти погодили винесення питань про закриття і приєднання навчальних закладів на сесійне засідання. Також детально розглянули ліквідацію відділу охорони здоров'я. Представники міської влади підкреслюють, що прагнуть зекономити кошти міського бюджету не лише за рахунок закладів освіти, а й скорочуючи управлінські апарати міськвиконкому. Першопричинами було те, що у зв'язку з реорганізацією медичної галузі, що відбувається по всій Україні, відбуваються, так сказати, упраздняються відділи охорони здоров'я. Юридичним відділом проаналізовано ситуацію по Україні, з'ясовано, ну, для прикладу, наведу, місто Побратимир, Півдні, у них ще в 2019 році ліквідований цей відділ охорони здоров'я. В Мукачево, наприклад, у квітні 2020 року. З юридичної точки зору, у представницького органу місцевого самоврядування, а саме у Смілянської міської ради, є можливість і право ліквідувати, утворювати, реорганізовувати підприємства, установи, організації комунальної форми власності. У зв'язку з цим та на підставі норм Цивільного кодексу, там 105, 110, 111, розроблено проєкт рішення про припинення відділу охорони здоров'я шляхом ліквідації. Всі медичні заклади, які існували, лікарні, поліклініки, були перетворені в КНП, тобто комунальні некомерційні підприємства. Це автономний заклад, який надає медичну допомогу. І він фінансується з Національної служби здоров'я України завдяки підписанню прямих договорів між даним підприємством і цією службою. Якщо проаналізувати наш відділ охорони здоров'я, дійсно там працюють люди,
І свого часу це потужний був відділ. На сьогоднішній день там працює 17,5 осіб. Якщо проаналізувати, то апарат, починаючи з 19-го року, в апарат входить 3 особи. В 19-му році касові видатки складали 613 тисяч орієнтовно, там без копійок. В 20-му році 623 тисячі. В 21-му році 784 тисячі з копійками. Якщо проаналізувати бухгалтерію, яка утримується у відділі охорони здоров'я, то поточні видатки складають в 19-му році 2,5 мільйони, в 20-му році 2,300 і на 21-й рік передбачено 2 мільйони 500 тисяч. Я вважаю, що для місцевого бюджету це колосальні кошти. Якщо подивитися, що у нас був фонд розвитку всього 12 мільйонів, і ми на охорону здоров'я змогли тільки виділити 5,5 мільйонів для придбання обладнання, то ці кошти були б дуже необхідні для покращення матеріально-технічної бази медичних закладів, для того, щоб були якісні медичні послуги. Ліквідація відділу, зазначила Тетяна Карло, не позначиться на роботі лікувальних закладів Сміли. Це таке питання. Що змінить, чи дійсно щось зміниться в медичному обслуговуванні населення? Нічого не зміниться, так? Абсолютно нічого. Тобто якість медичних послуг не буде погіршена, і за рахунок економії бюджетних коштів, можливо, ми навіть покращимо матеріальну базу і будуть існуючих. Існуючих, так?